Фонд «Go Save Ukraine», який працює в декількох країнах та збирає необхідне для потреб українських воїнів та переселенців, передав гуманітарну допомогу на склад в Мукачеві. Цього разу приїхала велика партія продуктів харчування, які є необхідними завжди. Передачею вантажу особисто займався засновник фонду, який ділиться деталями. На Закарпатті це перша у нас сьогоднішній, на цей час замовлення було. Ми зареєстровані в місті Гуменному. І коли ми спілкувалися з мером Гуменного, він тоді мені повідав, що місто-побратим є Мукачево, і що Мукачево звернулося за допомогою до міста Гуменного за гуманітарною допомогою. І вони попросили на наших складах зібрати цю допомогу і доставити вже безпосередньо сюди, в Мукачево. В основному це харчові продукти, тому що дуже багато переселенців, я так розумію, і тут потрібно якось їх удовлетворяти. Сьогодні приїхали небагато речей, і в основному харчові продукти. Пан Юрій каже, що багато хто долучається, але організація зі свого боку буде допомагати стільки, скільки буде потрібно. І навіть після перемоги України у злощасній війні. Я думаю, що дуже багато є і фондів на сьогоднішній день, і частна ініціатива дуже багато існує. Ми, певно, що будемо стільки, скільки буде потрібно, до кінця, поки не переможемо. Хоча я думаю, що і після перемоги потрібна буде допомога. Також у фонді ініціюють розбудову нових містечок на Закарпатті. Будуватимуть їх для вимушено переміщених осіб, які планують залишитись проживати у регіоні. Наш фонд ініціює зараз один проєкт – будівництво міст на Західній Україні, в Закарпатті саме, які можуть стати не тільки містом для проживання, це повноцінні міста капітальні, але ж і місцем економічного росту, тому що разом з цими містами це місто буде будуватися разом з інноваційними парками, технопарками, які будуть давати преференції як для західних інвесторів, так і для наших, які переселяються зі Сходу. Це саме може дати як точку економічного росту, так і свого роду збалансує трошки от ту економіку, яка була колись переорієнтована трохи на схід. І вже сьогодні можна буде говорити про відновлення економічне України. Тут працюють волонтери, які займаються розподіленням отриманого та опрацьовують запити на продукти, медикаменти або речі. Найактуальнішими завжди є продукти харчування, розповів волонтер Валентин. Найчастіше нас, звичайно, просять продукти харчування, бо це є першочергова потреба. Але насправді ми відправляємо все, що маємо. Ми маємо в основному, дотепер мали засоби гігієни, хімію, дуже багато одягу, постільна білизна. Їжу так само намагалися розподіляти більш-менш рівними частинами по найгарячіших точках. Кількість допомоги, що надходить останнім часом, зменшилась, але продовжує надходити, хоча вже не в таких кількостях, як на початку. Зараз, мабуть, 10% від того, що було на початку. Цей вантаж вперше за місяць до нас поступив. Незважаючи на труднощі, які виникають з постачанням, волонтери вірять, що допомога надходитиме і далі, і вони матимуть можливість продовжувати свою добру справу.